розвиток території, реформування медицини та освіти, проведення яскравих мистецьких та масових заходів. Саме таким для Кролевецького району видався 2018 рік. Постійну підтримку у працевлаштуванні населення, його медичному забезпеченні, покращенні соціальної інфраструктури та проведенні загальнорайонних заходів надає депутат обласної ради та почесний громадянин Кролевця Володимир Горох. Особливу увагу обранець приділяє стану закладів освіти, зокрема Мутинській загальноосвітній школі, яка нещодавно отримала статус опорної. Мені дуже приємно, що сьогодні якраз ми, ще раз говорю, в моїй рідній школі, максимум робиться і сільською радою, і, перш за все, адміністрацією. Те, що можна, звичайно, виходять із фінансового ресурсу, ви це прекрасно знаєте. Для молодших класів у закладі облаштований сучасний навчальний простір. Є ігрові зони, інтерактивні дошки, матеріали для навчання. Візит Володимира Гороха до «Альма-Матер» не обходиться без приємних подарунків для малечі. Діти отримують мозаїчні абетки та конструктори. Так, Вікторія Павлівна, давайте ми кожному. Так. Одразу використовують подарунки у навчальному процесі. Від керівництва обласного департаменту освіти мутинські школярі отримують в подарунок краєзнавчу вікторину. Вікторія Гробова ретельно перевіряє стан приміщення, рівень оснащення необхідним для нової української школи матеріалами, а також роботу вчителів. Відгуки схвальні. Ця школа як опорний заклад створилася влітку, і ми вже бачимо, що є гарні позитивні результати в облаштуванні школи відповідно до тих вимог, на які на сьогоднішній час вимагає дійсно по критеріям, який повинен бути опорний заклад. Ми побачили зараз початкову ланку, де в першому класі працюють за стандартом нової української школи, і дуже гарно облаштований кабінет, бачу, є зони поділені, і ігровий куточок є, і техніка вся, і місце вчителя облаштована, тобто по першому класу у мене немає ніяких питань, тут все добре облаштовано. Що стосується далі, якщо ми беремо далі старшу школу, то ті кошти, які виділяло Міністерство освіти цільовим призначенням на опорні школи на облаштування природничо-математичних класів, також ми побачили сьогодні кошти, витрачені по цільовому, вони закуплені для кабінету фізики матеріали, закуплені дошки, закуплені проєктори, тобто для того, щоб зробити повністю опорний заклад таким, як він повинен бути. Бо сюди будуть підвозитись діти і повинна відповідно бути якісна освіта на першому плані. Тому ми будемо вкладати сюди і кошти, і методично будемо допомагати цьому закладу. Наступним обласні посадовці відвідують Мутинський дошкільний навчальний заклад «Калинка». Ну, саме смілий. Хто? Будь ласка. Так, а дякую. По селам адміністративного району це найбільший за кількістю діток, дитячий садок. Ну, я повторюю те, що я говорив у школі, що село живе і все рівно від села відродиться все, як і наша без пафосу, я хочу сказати, держава, тому що село-годувальник, село це відпочинок і тяжка праця для селян, але село – це ми всі, більшість з нас народилися і виросли тут. І наші батьки, діди, прадіди, наші друзі вже, діти наших дітей, наші онуки. І те, що сьогодні в дитячому садку, який ще ходив я, да, тут коріння і те, що сьогодні ви бачите, тепло, затишно, є можливості для діток. Ну, те, що говорить, що село відродиться, а село відродиться і держава. Держава буде міцною. За ініціативи Кролевецької громади у 2018 році обласні депутати отримали 200 тисяч гривень. За цей кошт було придбане медичне обладнання, надана матеріальна допомога тяжкохворим жителям району. Облаштовано скейт-парк, придбано оргтехніку та відремонтовано коридор у Кролевецькій школі номер 5. Крім того, Володимир Горох відвідує сесії районної ради та підтримує сільські громади району.
Подяка Завгородньому Сергію Миколаївичу, Спадському сільському голові Кролевицького району Сумської області, за особистий внесок у зміцнення місцевого самоврядування, забезпечення розвитку територіальної громади, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. Голова Сумської обласної ради Токар Володимир Миколаївич. Уже традиційними для кролевчан стали виступи акторів обласного театру для дітей та юнацтва і обласної філармонії. Сьогодні в нас найстаріший позашкільний заклад, будинок дітей та юнацтва Кролевецької міської ради, завітали чудові гості Сумської обласної філармонії. Ми дуже раді вітати їх у нас, в нашому місті, в нашому закладі. Вони вже не перший раз приїжджають до нас зі своїми чудовими святами, виступами. Діти дуже багато отримують велику насолоду від цих свят. От сьогодні вони приїхали з такою чудовою програмою, де не тільки виступають дорослі, а і казкові герої до нас завітали. Великі такі ляльки, чудові. Ведмідь і свиня. Але ж ви знаєте, що це рік свині, і тому вона приїхала привітати нас цим святом. Ми дуже вдячні їм, що вони кожен рік приїжджають до нас. І не тільки раз на рік, а і приїжджають декілька разів на День захисту дітей, приїжджають на День відкритих дверей до нас у заклад, на Новий рік, це обов'язково.